може статись за брак невірності на теренах гучних боїв. Когось шлях приведе до вічності, а когось розітре у пил. Може враз підступити темрява, в її очі не заглядай. Своє серце поросле стернями, підпали і гори, палай. Диким полум'ям в чорній повені, криком звіра у тишині. Станеш зброєю, станеш воїном, світла воїном на землі. Хтось за сонцем піде опалений, хтось сховається у тіні. Комусь вітром живим над хмарами, комусь листям сухим на дні. Хтось повірить, а хтось зневіриться. Ти до серця не підпускай. Може статись за брак невірності. Підпали і гори, палай.